Колеги, доброго ранку. Розпочинаємо робочий день в прес-центрі Українського кризового медіа-центру. Зараз будемо говорити про знову про тіньову бухгалтерію партії регіонів та Пола Манафорта. Я до слова запрошую Сергія Лещенка, народного депутата України, фракція «Блок Петра Порошенка», та Сергій Мусаєв Боровик. Вона є головним редактором видання «Українська правда». Колеги, прошу до слова. Дякую. Добрий ранок, колеги. Сьогоднішня наша прес-конференція, на яку ви так люб'язно прийшли з самого ранку, вона присвячена темі фінансування українською політикою Пола Манафорта. Тобто пан Манафорт, який на сьогоднішній день є ключовим американським політичним консультантом і стратегом виборчої кампанії Дональда Трампа, він систематично протягом багатьох років отримував гроші з корупційної тіньової каси партії регіонів. В наше розпорядження потрапили папери, які, на жаль, ми не можемо показати, оскільки вони містять таємницю слідства після вчорашньої заяви пана Ситника. Але ми зробили спеціально для цього брифінгу окремі сторінки, які дозволяють зробити уявлення про те, що з себе являли документи, які, власне кажучи, підтверджують причетність партії регіонів до фінансування Пола Манафорта. Якщо є можливість у операторів, опустіть, будь ласка, цей сайт, який на екрані трошки нижче, і ви побачите, власне кажучи, те дослідження, яке було зроблено на підставі аналізу оцих паперів, які ми все ще не можемо показувати. Отже, ми зробили виїмки з підписами за пана Манафорта, і з'ясувалося, що найбільше разів, 9 разів гроші за нього отримував депутат від партії регіонів Віталій Калюжний, який був головою комітету в міжнародних справах в парламенті минулого скликання. Людина наближена до Бориса Колєснікова та Андрія Клюєва. Зокрема, пан Калюжний отримував за Манафорта найбільше платежі в розмірі $1 мільйон, в розмірі $846 тисяч, в розмірі $750 тисяч і так далі. Найбільший платіж, який отримав пан Манафорт, він був від технічного співробітника на прізвище Морев. На жаль, ми не змогли ідентифікувати цю людину. $3.5 мільйона було отримано. Призначення платежів були найрізноманітніші. Це були і екзит-поли на час проведення виборів, і на фінансування міжнародних спостерігачів, але так само і за контрактом Пола Манафорта. Це були, власне кажучи, найбільші гроші, які отримувалися Полом Манафортом з української корупційної каси партії регіонів. Якщо ви все-таки, оператори, опустите трошки нижче цей слайд, то в рамках оцієї... І потім читачі зможуть переконатися, побачивши на цьому, на цій презентації деякі інші цікаві подробиці. Зокрема, гроші з тіньової каси партії регіонів отримували, наприклад, Ларрі Кінг, видатний американський журналіст, який був десятиліттями ведучим програми CNN. Він отримав від тіньової каси партії регіонів понад $200 тисяч. Якщо не зраджу пам'ять, $225 тисяч було отримано. Також ми вирішили... Я просто хотіла би інтерв'ю із чому Ларрі Кінг, власне, отримував гроші від партії регіонів. У 2012 році він брав інтерв'ю у прем'єр-міністра Миколи Азарова. І також ми вирішили оприлюднити ще один платіж, який був знайдений в цих, власне кажучи, паперах. Це фінансування Європейського офісу партії регіонів, який очолювала пані Інна Кірш, яка все цей час стверджувала, що вони функціонують незалежно і жодним чином не пов'язані з партією регіонів. Нами виявлено платіж на суму $35 тисяч. Так, і цей платіж був, власне кажучи, тим підтвердженням, якого не вистачало. Саме ця пані, вона наймала американських лобістів для Януковича, зокрема компанію Podesta і компанію Mercury. Ці дві компанії отримали від Януковича понад $2 мільйони саме транзитом від компанії пані Кірш. І таким чином ми підтверджуємо цей зв'язок, який досі було, скажімо так, неможливо довести з огляду на відсутність підтверджень. Крім того, в ході цієї прес-конференції ми розкажемо ще про іншу активність пана Манафорта, яка була мало відома нашим іноземним колегам. Зокрема, як вчора повідомляв генеральний прокурор, пану Лавриновичу вручено підозру. Пану Лавриновичу, колишньому міністру юстиції України, вручено підозру за справою винаймання американської компанії «Скаден» попередньою владою України. Так от,
В нас існують документи, які вказують на те, що пан Манафорт був причетний до підготовки цього звіту компанії «Скаден». Цей звіт стосувався справи Юлії Тимошенко в часи Януковича. І є документ, який вказує на те, що пан Манафорт безпосередньо переглядав цей звіт, його редагував перед публікацією і давав рекомендації щодо змісту цього звіту. Тобто він був напряму причетний до того, який, власне кажучи, висновок буде підготовлений компанією «Скаден» на аналіз справи Тимошенко, який готувався на замовлення попередньої влади. Я думаю, що цей епізод він потребує окремого дослідження, і, зокрема, я б вважав за потрібне, якби слідство допитало пана Манафорта в епізоді справи «Скаден», оскільки він може пролити подробиці, яких не вистачає для засудження пана Лавриновича. Також від американських колег в останній тиждень я чула дуже багато запитань стосовно, коли припинилися контакти Партії регіонів із Полом Манафортом. Щодо даних, які є в нашому розпорядженні, останні контакти із вже опозиційним блоком тривали до 2015 року. Манафорт, зокрема, декілька разів минулого року приїжджав до України. Зокрема, в останній раз це було у жовтні 2015 року. А також він консультував опозиційний блок під час дострокових виборів 2014 року до українського парламенту. Це, власне, інформація, яка отримана нами від деяких членів опозиційного блоку. Отже, підсумовуючи сказане, ми стверджуємо, що пан Манафорт отримав з тіньової каси Партії регіонів, яка наповнилась корупційним непрозорим шляхом, з якої не платилися податки, і першим джерелом якої були корупційні потоки, які контролювали члени Партії регіонів. Він отримав 12 мільйонів 774 тисячі 869 доларів за період з 20 листопада 2007 року по 5 жовтня 2012 року. Гроші за пана Манафорта отримували інші особи, їх майже 10. Найбільше разів зустрічається пан Калюжний, колишній депутат від Партії регіонів, 9 разів. Один раз зустрічається чинний депутат Верховної Ради, колишній голова бюджетного комітету Євген Геллер. Ним отримана платіжна сума 135 тисяч доларів. Але так само згадуються технічні співробітники Партії регіонів, які, на жаль, неможливо ідентифікувати на сьогоднішній день. І я б хотів коротко прокоментувати вчорашню заяву пана Ситника після того, як з'явилось повідомлення про те, що, за його словами, наша попередня прес-конференція порушила таємницю слідства і дозволила уникнути відповідальності. Я зв'язався з паном Ситником, він сказав, що він цього не казав, що його слова перекрутили, і моє прізвище взагалі не згадувалося в його відповіді. Таким чином, він вважає, що заява була перекручена, але все одно, виходячи з того, що ситуація набула такого розвитку, ми вирішили не оприлюднювати повний зміст, власне кажучи, тих паперів, які в нас є. Ми їх вам не можемо показати. Але є один епізод, на якому я хотів окремо зупинитися, тому що він стосується нашої минулої прес-конференції. Як пам'ятаєте, 31 травня в цьому прес-центрі ми проводили брифінг, на якому представляли першу частину документів, які були в нашому розпорядженні. І в ході цієї прес-конференції були представники партії «Свобода», які вимагали чи то вибачень, чи то спростувань щодо їхньої причетності до тіньової бухгалтерії партії регіонів. Так от, мені здається, що тепер ми маємо вимагати вибачень від партії «Свобода», оскільки в тих документах, які стосуються пана Манафорта, власне кажучи, от цих, нами виявлено платіж на користь партії «Свобода». Якщо можна оператора опустити нижче сторінку. Нижче. От, тут ви побачите платіж на партію «Свобода» в розмірі 200 тисяч доларів, який вказаний отримав як… Отримав Калюжний. Так, він, будь ласка. Так, ті гроші отримав депутат, про якого ми вже згадували, Віталій Калюжний. Який був близьким до Бориса Колеснікова. І ці витрати йшли, ну, зазначено у бухгалтерії, що ці витрати йшли для членів комісії. І в цій ситуації, яка склалася, я закликаю керівника Національного антикорупційного бюро, пана Ситника. Вчора він підтвердив наявність Манафорта в тіньовій бухгалтерії партії регіонів, сказав, скільки разів, на яку суму фігурує він. Так само я його прошу сказати, на яку суму, скільки разів згадується партія «Свобода» в цих документах, для того, щоб зняти будь-які спекуляції на цю тему. За моєю інформацією, партія «Свобода» згадується неодноразово. В тому масиві документів, які є в нас, це платіж в такому розмірі на таку суму. Але
Я знаю, що там вона згадується набагато частіше. Дякую, і ми готові до ваших запитань. Колеги, прошу перед тим, як ставити запитання свої, представлятися. Давайте Віка Бутенко. Доброго дня, Вікторія Бутенко, CNN. Я хотіла б уточнити один такий момент. Коли ви кажете, що пан Манафорт отримав 12,7 мільйонів, чи є докази, що ці кошти, за які розписувалися інші люди, в цій сумі дійсно до нього дійшли, оскільки ну, відомі інші випадки зловживань в рамках партії регіонів, коли не все доходило туди, куди воно назначалося? Очевидно, що пан Манафорт працював в Україні не безкоштовно. Він обслуговував партію регіонів майже 10 років, навіть більше. І очевидно, що його робота оплачувалася. І завдяки цим документам ми знаходили підтвердження того, як вона оплачувалася. Оскільки ці гроші передавалися в вигляді готівки, то прослідкувати транзакції неможливо. Але в мене не викликає сумнівів достовірності цих паперів. Власне кажучи, достовірність підтверджена і Національним антикорупційним бюро. Що стосується конкретних доказів, про які ви запитуєте, то їх можна встановити слідчим шляхом. І це має робити правоохоронні органи, які для цього мають спеціальні і повноваження, і можливості. Так, чи є ще запитання? Єдине, я можу додати, що, на моє переконання, слідство в обох справах, і справі Лавриновича, яке здійснює Генеральна прокуратура, і слідство в справі тіньової бухгалтерії, яке здійснює Національне антикорупційне бюро, вони повинні допитати пана Манафорта шляхом надсилання запиту на територію США в рамках договору про правову допомогу. Наступне запитання. Дмитро Хилюк, Уніан. Скажіть, будь ласка, наскільки ця інформація може, на вашу думку, зацікавити правоохоронців Сполучених Штатів? Адже якщо гроші були отримані кешом, то сплатити з них податки – це лише добровільна власне ініціатива того самого Манафорта, чи були вони сплачені, скільки ми знаємо, що в США несплата податків – це досить серйозний злочин. Дякую. Ну, платити податки – це обов'язок, а не добровільна справа. Що стосується конкретно форми, в якій виражалися взаємовідносини Манафорта і партії регіонів, то з точки зору українського законодавства це були гроші, які ніде не обліковувались, тобто з них не платились податки. Це був чорний кеш, так званий. Що стосується американських законів, я думаю, їх менше цікавить, в який спосіб він отримав їх тут, але їх цікавить, що він платив податки за них на території США, оскільки він був, залишається резидентом США. Більше того, за американським законом, як ви знаєте, навіть якщо ти платиш податки на території іншої держави, ти все одно зобов'язаний платити податки на території Америки. На там з певним, можливо, зменшенням податкової бази, але оподаткування на іншій території не звільняє від оподаткування на території Америки. Олег Сухов, «Київпост». Мені показалось, ви сказали 20 мільйонів Манафорт, получили все-таки 12,7, як НАБУ говорило. 12,7, да? И второй вопрос, а можете какие-то другие, может быть, упомянуть имена, которые в этом фрагменте? Ну от в цій базі, про яку ми згадали, ми вирішили приплюнути ще прізвище двох іноземців. Це Ларрі Кінг, який отримав 225 тисяч доларів від партії регіонів. І Інна Кірш, яка отримала 35 тисяч доларів. Інна Кірш – це ключова особа, яка була транзитом. Саме через неї замовлялись послуги американських лобістів для Януковича, компанії «Подести», компанії «Меркурі». І це відбувалося в останні роки керівництва України паном Януковичем, коли його авторитарна сутність вже була всім зрозуміла. Інших прізвищ ми вирішили не оприлюднювати з огляду на заяву пана Ситника, хоча, знову ж таки, він вчора в особистій розмові сказав, що він такого не стверджував, і його слова були перекручені. Я вам скажу чесно, що в цьому масиві, звичайно, дуже багато цікавої інформації. Зокрема, там є прізвища народних депутатів, які отримували так, великі гроші за свої якісь послуги. Ті суми сягають 500 тисяч доларів, іноді мільйони доларів. Деякі з них достатньо відомі люди, але, на жаль, враховуючи усе сказане, ми вирішили не оприлюднювати ці дані. Ну, так, цікаво, що ці гроші були заплачені цим депутатам в період, коли мінялась влада в Україні і формувалась коаліція Януковича в квітні 2010 року. Там фігурують суми на адресу депутатів, які міняли тоді політичне уподобання і вступали в коаліцію Януковича. Ну, тобто мова фактично йде про купівлю тушок, так, які, як ми знаємо, або вступали у партію регіонів, або до фракції «Реформи та порядок». Так само є платежі на адресу нашої України, яку
які раніше були вже згадані в наших матеріалах на минулій прес-конференції. Ну і є різноманітні, скажімо, курйозні або цікаві моменти. Наприклад, візаж для лідера партії регіонів коштував $1000 тіньової бухгалтерії партії регіонів. А слушай, этот президент Дмитро Власов, а скажи, будь ласка, чи є ще якісь свідчення того, що Манафорт отримував гроші, окрім цієї амбарної книги, та які ще, можливо, додаткові кошти він міг отримувати від партії регіонів, якщо про це відомо? Дякую. Мені здається, що це питання ваше дуже слушне, і ми знаємо, що компанія «Скаден», яка була найнята українським урядом для підготовки звіту по справі Тимошенко, в цій справі пану Лавриновичу, колишньому міністру юстиції, висунуто підозру, і компанія «Скаден» отримала $1 мільйон від українського уряду. Я думаю, що в цьому платежі могла бути закладена комісія пана Манафорта, оскільки він був дуже детально і глибоко залучений в підготовку цього звіту за документами, які є в нашій наявності. І, зокрема, пан Манафорт був людиною, яка переглядала звіт, коментувала його і висловлювала побажання щодо його кінцевого змісту. Таким чином, я думаю, що якраз допит пана Манафорта, він би міг пролити світло на епізоди, які стосуються саме додаткового фінансування, окрім того, яке присутнє в цій тіньовій книзі, в книзі тіньових фінансів партії регіонів. Чи є ще запитання, колеги журналісти? Пане Сергію, покажіть там ще раз ці документи якось так. Так, щоб не бачили, тильною стороною, Сергію. Покажіть так, щоб не показували. Це зробити дуже складно, тому що документи всі, звичайно, читаються, і ви потім зможете збільшувати на фотоапараті. І давайте отак я вам покажу, щоб ви не бачили хоча б прізвище. Я можу тільки сказати те, що казав минулого разу. Для того, щоб українське суспільство розуміло, що таке корупція в Україні, як функціонує корупція, було б дуже бажано, аби Національне антикорупційне бюро просто оприлюднило всі 800 сторінок тіньової бухгалтерії, яка є в їхньому розпорядженні, щоб, по-перше, суспільство робило висновки самостійно, по-друге, щоб люди, які були причетні, не уникли відповідальності і не було безкарності, як це вкотре і вкотре відбувається в українській політиці, коли корупція є домінантою, взагалі, мотивацією для багатьох політиків. Тому я можу публічно, по-перше, закликати пана Ситника оприлюднити всю бухгалтерію, а по-друге, те, що я казав на початку, щоб він назвав скільки разів, на яку суму згадується партія «Свобода» в цих документах, оскільки минулого разу представники цієї партії дозволили собі те, що не варто було робити. Вони почали заперечувати, а тепер ми маємо докази того, що їхні заперечення не мають жодної сили. Hi, I came late, so... Я запізнився... Як ви вважаєте, чи дійсно ці докази свідчують, що пан Манафорт щось отримував? Тому що він продовжує стверджувати, що він абсолютно не був причетний до цих коштів і що це неправильно. Я можу повторити тільки те, що ці гроші, вони сплачені за послуги, з тіньові послуги українським політикам, оскільки ці кошти сплачені готівкою. Це так звана, в Україні це називається чорна каса. І вони були заплачені з чорної каси партії регіонів пану Манафорту. Звичайно, якщо його опитають, він наведе докази, що він не був залучений, але ті слідчі, які мають в своєму розпорядженні, оці документи, які ми показали, не так легко буде їм довести, що він ці гроші не отримав. Це важко довести, тому що це була готівка. Ця купа грошей була вилучена з української економіки і сплачена
на потреби, особисті потреби Партії регіонів. Ці гроші були незаконно вилучені офісом Партії регіонів з економіки. І я не... А ви вважаєте, чи можна довіряти тим свідченням, що пан Манафорт отримав ці гроші? Ми маємо свідчення, згідно з цими документами, що вони були виплачені пану Манафорту, для пана Манафорта, а далі треба проводити розслідування. Але інші люди, які згадуються в цих документах, вони вже підтвердили, що вони отримували ці гроші. Ларі Кінг – це сюрприз для нас, тому що маєте ще якісь імена? В цих документах тільки Ларі Кінг і Некірш, яка німкеня, не американка. А за що Ларі Кінг отримав? Він провів інтерв'ю з Миколою Азаровим в 2012-му. З Миколою Азаровим. 225 тисяч доларів за інтерв'ю? Я не вірю, що це... Ну, в тому то й річ. Що Свобода сьогодні-завтра скаже, що це ви там в себе в редакції намалювали якби цю строчку, так само можуть сказати інші фігуранти. У мене питання наступне. Ну, наскільки у вас є докази автентичності цих записів, скільки звинувачення і фальшивості вже ми отримаємо, буквально, можливо, навіть сьогодні. І чи це ця амбарна книга, яка була виловлена в Межигір'ї, чи це інформація з, ну, якби від, скажімо так, інших людей? Власне кажучи, тому я і закликаю пана Ситника, так само, як він підтвердив платежі Манафорту, підтвердити платежі Партії Свобода. З формулюваннями, що це нічого не доказує, але гроші і суми, і прізвища були згадані. Якщо вони згадали про Манафорта, я думаю, що чесно згадати і про, наприклад, цей епізод, тому що минулого разу, ви пам'ятаєте, чим це закінчилося, звинуваченнями на нашу упередженість і так далі. Після чого вони навіть вимагали вибачень, і тепер ми маємо свідчення того, що їхня поведінка така була повністю безпідставною, що вони справді згадуються в цих бухгалтеріях. Що стосується позиції Партії Свободи, ми можемо, звичайно, прогнозувати будь-яке спростування з їх боку, тому що будь-яке підтвердження означає визнання ними своєї провини. Тому, звичайно, вони будуть це спростовувати. Але ви бачите документи, і якщо ви хочете, я вам після прес-конференції покажу цю сторінку, де згадується Партія Свобода. Ці документи – це документи, які були в тих 800 сторінках, які пан Требак передавав НАБУ, і в тих 22, які, ну, власне кажучи, які були нами на першій прес-конференції оприлюднені. От, тому я думаю, що тут питання все-таки до НАБУ, аби воно підтвердило інформацію, яка стосується саме цієї партії, оскільки вона собі дозволила те, що не варто було робити. Дякую, Сергій Сигіль. Ще є одне запитання. Can you just confirm whether you've had any recognition? Чи ви отримали якийсь відгук від американської влади, чи то від посла американського в Україні, чи якихось представників юридичних влад від Сполучених Штатів, чи є якась реакція на це слідство? Я не маю ніяких зв'язків з американським посольством. Можливо, Національне антикорупційне бюро зв'яжеться з американським посольством. Вони мають всі факти, вони мають всі дані. Вони повинні надавати цю інформацію американській стороні. А що ви очікуєте від антикорупційного бюро? І що вони можуть зробити далі з цим слідством, яка буде подальша стадія цього слідства? І чи ви задоволені тим, що вони збираються зробити з цими даними?
Я думаю, що вони будуть робити свою роботу, тому що вони, їх робота – це проводити слідство, і в них немає ніяких причин його не проводити. А вони підуть до кінця і, гадаю, що завершать слідство невдовзі. І вони, звісно, що повинні будуть контактувати з американською владою з цього приводу. Я думаю, що вони знають деталі. Чи маєте ви повний документ? Чи у вас є цей повний документ від початку до кінця? Чи не опублікуєте ви його сьогодні? Ми це не зробимо, тому що вчора пан Ситник сказав, що ми втручаємося в слідство, ми можемо втрутитися в слідство і заважати розслідуванню щодо пана Лавриновича і пана. Ми принесли просто скановані варіанти. Можете задати відповідно запитання вже оф-рекорд. Да. Все.